Тому ми закликаємо до певних дій, і в тому числі до демонстрації готовності до бойових дій. Серед трьох критеріїв перемоги України, на наш погляд, це погляд Центру досліджень армії, конверсії та роззброєнь. Три критерії – це чітка заява західних країн про готовність у військовому сенсі включитися в збройний конфлікт. Друге – це мужність і готовність Збройних сил України до конкретних бойових дій. І третє – це інформаційна робота безпосередньо з населенням Росії, яке зомбоване, на жаль, і сьогодні знаходиться під впливом російських підконтрольних Путіну ЗМІ і інших інституцій. Так от, другий фактор – Збройні сили, якраз тема нашої сьогоднішньої розмови. Збройні сили, на наш погляд, мають продемонструвати конкретні дії готовності до безпосередньо до військового конфлікту. Путін – така особистість, яка не буде сприймати прохання і заяви про виведення військ і так далі. Путіну потрібно показати силу. Спочатку показати силу, а потім вже сідати за стіл переговорів. Я задав цю тезу суто від експертної організації, від недержавного центру. А далі кожен з фахівців буде казати свою власну думку. Насамперед, ефективно продовжити нарощування боєздатності Збройних сил України. Не тільки високий моральний стан військовослужбовців від рядового до генерала, до адмірала може забезпечити захист нашої землі, а це всіляке забезпечення, особливо матеріально-технічне, зі сторони держави і, звичайно, підтримка всього народу. На мою думку, потрібно зупинити виконання діючої державної програми розвитку Збройних сил, а приступити до розробки державної програми уже розбудови Збройних сил з урахуванням воєнно-політичної обстановки, що склалася, і існуючих викликів України. Вітчизняна ОПК не може задовольнити всі потреби сучасної нашої армії. В нас є зразки, які відповідають світовим стандартам, а є то, чого в нас нема. Так от, коли Міністерство оборони хоче за бюджетні кошти закупати, прийняли зміни до закону, що ті країни закупають, повинні закупати вироблені в Україні озброєння. Тому нема ніякого протиріччя. Скільки коштів країна виділить армії на розвиток і на закупівлю, все це піде на розвиток вітчизняного АПК. І це дуже добре. Я вдячний колегам і вважаю, що... Да, до речі, я хочу поінформувати і доповісти, що ці, ну, скажімо так, і трагічні події в Україні, і небезпечні події, які зараз відбуваються, привели до того, що вони консолідували парламент повністю України. Більше ніж 300 голосами було прийнято рішення срочно, терміново переглянути бюджет і підсилити фінансування Збройних сил України, інших військових формувань. І зараз вже фахівці повинні сказати, які суми коштів, на які там озброєння, на які речі необхідні, щоб підтримати наших військових не тільки морально, але і матеріально, і скільки треба зарплату підвищити, і які зразки озброєнь потрібні. Тому в парламенті сьогодні, в українському, на щастя, вже є розуміння, що якщо не будеш, ну як то кажуть, годувати власну армію, будеш готувати чужу армію.